Алексею Сергеевичу, заведующему отделом организационной работы на социально-экономическом комитете арбитру Национальной службы посредництва и примирения за вагомый внесок у запобігання виникнення колективних трудових спорів. Бурні аплодисменты. Шановні колеги, за вагомий внесок у запобігання виникненню колективних трудових спорів, сприяння їх вирішенню, поліпшенню стану соціально-трудових відносин в Україні та з нагоди 17-ї річниці дня утворення Національної служби посередництва примирення, подяка від голови НСПП вручається Хоменко Марії Васильівні, посереднику Національної служби посередництва примирення. Марія Васильівна завжди допомагає. Немає такого моменту. Дивіться, будь ласка, туди. Так, і де? Хочу сказати, що з таким професіоналом, як ви, дуже легко, дуже приємно працювати. Марія Васильівна, піде. Шановні колеги, у нас є ще одна служба, суміжна служба, служби посередництва примирення, але вона працює для того, щоб вивести із тіньової економіки тих людей, які можуть також працювати. Це служба у нас зайнятості. І я, користуючись нагодою, хочу подякувати Залуському Сергію Едуардовичу, першому заступнику Хмельницького обласного центру зайнятості, також за вагомий внесок у запобігання виникнення колективних трудових спорів. Ця ініціатива була самого голови Національної служби. І у вас вже гарна місія передати грамоту Черешні Сергію Сергійовичу, директору Хмельницького обласного центру зайнятості. Будь ласка, передайте. Сьогодні він не зміг прийти. Ну, ми йому дуже дякуємо, що він має такі гарних працівників. Приєднуюсь до вітань. Дійсно, ми також посередник на ринку праці. І якщо до служби зайнятості за 3 роки звідти ми, які подають роботодавці, 10 роботодавців подали звіти або попередження про виявлення 10 тисяч осіб, а вивільнилось близько 1000, то, знаєте, ми раді, що ці люди не потрапили до вас, і у вас роботи і так вистачає, але ми раді, що ми зменшуємо вашу роботу і завжди готові спільно в соціальному діалозі вирішувати ці питання. Обов'язково. На користь розбудови української держави. Шановні колеги, я хочу подякувати і від себе особисто, і від голови Національної служби посередництва і примирення трудового арбітру, незалежному посереднику Рупіні Тетяні Володимирівні, а також викладачу методисту Хмельницької дитячої музичної школи номер 1 за те, що вона нам допомагає і своїми знаннями вирішує питання спільні. Я хочу додати, що я просто дякую долі, яка звела мене і дала можливість працювати з таким власним фахівцем. Дуже дякую. Шановні колеги, у нас є ще одні люди, які завжди нам постійно з нами поруч. Це департамент освіти. Харчук Антоніна Михайлівна з нами виїжджала на дуже багато конфліктів. Сьогодні її немає в цьому залі і буде людина, яка представляє її інтереси. Але я хочу сказати, що департамент освіти у нас в цьому році у нас було зареєстровано 2 колективних трудових спори по школі номер 8. І ви знаєте, у нас дуже складна ситуація була, там надзвичайно, там був такий момент, коли повинен був зірватися повністю навчальний процес. Ми говорили по-різному, і були узгоджувані зустрічі, і були у нас говорили з нашими трудовими арбітрами, просили з кожним окремо вирегулювати питання на сьогоднішній день. Питання в стадії вирішення. Школа працює і вже другий спір будемо знімати з контролю. Я хочу передати велику щиру подяку і від голови Національної служби посередництва примирення вручаємо подяку Харчук Антонії Михайлівні. Передайте.